12 комп'ютерів для коломийських школярів учні другої школи у переддень новорічно-різдвяних свят отримали подарунок від народного депутата Андрія Іванчука та Міжнародного благодійного фонду «Покуття». Власне, діяльність цієї доброчинної організації і є ініціативою Андрія Іванчука. З турботою про людей Міжнародний благодійний фонд «Покуття» з ініціативи народного депутата Андрія Іванчука зробив справжній подарунок учням Коломийської другої школи. Обранець напередодні новорічних та різдвяних свят приїхав до навчального закладу не з порожніми руками. Привіз 12 комп'ютерів, а це повноцінний комп'ютерний клас. Я теж колись народився в Коломиї, закінчував першу школу Стефаника, потім життя так розпорядилося, пішов далі вчитися, але завжди пам'ятаю ту базу знань, яку я отримав від таких самих, як у вас, вчителів, і воно мені дуже сильно допомогло. Тому що якщо будете гарно вчитися, якщо будете слухати вчителів, все попереду вас буде дуже добре. Дуже ви красиві, молоді, і я надіюсь, що з такими гарними вчителями, в такій гарній школі, ви тільки досягнете всього того, що ви собі заплануєте. Досі вивчати комп'ютери учні могли лише за книжками. Тепер можуть робити це, як сучасні діти європейської країни. Тому такого класу тут дуже бракувало, зазначив керівник школи. Особливо приємно бачити в школі і зустріти в школі в нас в гостях депутат Верховної Ради України Андрій Іванчук, депутат Коломийської міської ради Ігор Ільчишин, начальник управління освіти Уляна Мадрусяк, наші дорогі гості, з таким приємним і несподіваним для нас визначним подарунком благодійний фонд «Покуття» подарував нам комп'ютерний клас, за що ми дуже щиро дякуємо, і ми приємно здивовані, і зичимо вам міцного здоров'я, і ми просто так щиро дякуємо, бо це насправді для нас багато значить, це така інвестиція в майбутнє, це для наших дітей, і за таку благодійність від щирого серця велике спасибі. Від такого подарунку школярі в захваті. Кажуть, чекали на нього давно, і тепер завдяки народному депутатові Андрію Іванчуку та благодійному фонду «Покуття» мрія втілилася в життя. Шановний Андрію Володимировичу, вітаю вас з наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Ми бажаємо вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення. Ми всі дякуємо вам за вашу турботу про учнів та любов до України. Нехай вас благословляє Бог та чиста вода, вмите росою сонце і Вифлеємська зірка. Народний депутат Андрій Іванчук, голова благодійного фонду «Покуття» Уляна Мандрусяк та депутат Коломийської міської ради Ігор Ільчишин спільно з керівництвом та учнями другої школи привітали усіх з прийдешніми святами. До слова, вартість такого комп'ютерного класу перевищує 100 тисяч гривень. Подарунки для наймолодших. Благодійний фонд «Покуття» привітав із новорічно-різдвяними святами дошкільнят та першачків. Благодійники підготували яскраві подарунки. Це смачні солодощі та речі першої необхідності. Волонтери працювали не одну годину, адже довелося запакувати майже 600 подарунків. Благодійний фонд «Покуття» вітав зі святом дітей Коломиї, Коломийського та Городенківського районів. 70 подарунків відвезли волонтери в садочки, 103 – в школи, 18 – в навчально-виховний комплекс, реабілітаційний центр – 35, Залучанський будинок-інтернат – 130, Снятинський будинок-інтернат – 110 та Печеніжинську школу-інтернат – 100. На цьому робота благодійного фонду «Покуття» не завершується. Волонтери й далі готують пакунки та відправляють їх тепер вже малозабезпеченим дітям, сиротам та позбавленим батьківського піклування.